Ремзі Ільясов – один із небагатьох кримсько-татарських політиків, які підтримали захоплення Криму Росією та пішли на співпрацю з окупантами. Практично одразу Ільясов увійшов до першої п'ятірки списку «Єдиної Росії», став заступником голови так званої Державної ради Республіки Крим у травні 2014 року. Выдвигайте свои кандидатуры, агитируйте, голосуйте за своих избранников. При этом делайте выбор сами. А я свой выбор сделал. Я вибираю єдину Росію. А у грудні 2014-го створив та очолив міжрегіональний громадський рух кримсько-татарського народу «Керим», який створили для взаємодії з російською владою. Кримський гауляйтер Сергій Аксьонов називав Ремзі Ільясова кримсько-татарським лідером. Адже, як повідомляв тоді голова Меджлісу Рефат Чубаров, з самого початку окупації Криму Москва готувала створення альтернативної структури, так би мовити, свого кишенькового меджлісу. Задля поширення дезінформації і створення видимості нібито проросійських настроїв серед кримських татар. І для реалізації такої задачі окупаційна влада півострова тоді вибрала Ільясова. Проте його політична кар'єра пішла під укіси вже за 4 роки. У 2018-му Ільясов подав у відставку за власним бажанням. Після того, за даними медіа, Ільясов все ще намагався триматися на плаву. Створював громадські кримсько-татарські організації, сподіваючись пролізти за їхньою допомогою до влади на так званих місцевих виборах у 2019-му. Однак марно окупаційній системі він став не потрібен.